Якщо людей з інвалідністю у громадах хоч якось намагаються захистити, то молодь залишається поза увагою. В облдержадміністрації презентували результати проєкту «Адвокація» процесу розробки та затвердження місцевих цільових молодіжних програм. Які цілі поставили перед собою автори та чого вже вдалося досягти, розповість обізнана з потребами молоді Маргарита Безбородова. У молоді в об'єднаних територіальних громадах недостатньо як дозвілля, так і можливостей впливу на рішення місцевої влади. Такого висновку дійшли запорізькі активісти, що проводили відповідне дослідження в області. Для виправлення цієї ситуації створили програму сприяння розвитку громадянського суспільства у Запорізькій області на 2017 та 2020 роки, куди увійшли представники 5 громад – Бердянської, Біланківської, Веселівської, Великобілозерської та Михайлівської. Результатом зустрічі стали 5 нових молодіжних проєктів для ОТГ нашого краю з врахуванням специфіки інтересів та потреб молоді конкретного населеного пункту. Серед основних проблем, на які скаржиться молодь в громадах – відсутність цікавих заходів, брак місць для відпочинку, поширення шкідливих звичок. Формати роботи, які цікаві молоді – це участь у різних формах неформальної освіти, це різні тренінги, семінари, волонтерська робота, активна участь в організації та участь у молодіжній раді. Перший позитивний приклад – Михайлівська об'єднана територіальна громада. Там вже працює молодіжна рада, її члени вже почали активно залучатися до проблем свого регіону. І це добре, адже саме молодь формує майбутнє. Дуже важко було зібрати їх, скоординувати, тому що кожен йшов на зустріч з настороженістю, а що я можу запропонувати. Завдяки участі у проєкті і розробці програми молодіжної політики, молодь зрозуміла, що нарешті зрозуміла, це було дуже важко, що влада на їх стороні. Але здається, що влада на стороні молоді лише у Михайлівській громаді. Там завдяки роботі молодіжної ради вже запланували декілька розважальних заходів для молоді. Також планують створення простору для дозвілля молодих людей. Але в інших об'єднаних територіальних громадах проекти поки що не отримали підтримки. Представники місцевої влади відмовчуються. І поки що ніяк не коментують те, чи будуть намагатись залучити молодих людей до управління громадою. Організатори ініціативи впевнені, щоб система почала працювати, необхідно продовжувати роботу в цьому напрямку і заохочувати до участі більше людей.